Поділитися теплом і опікою з тими, хто їх втратив. Зірки українського шоу-бізнесу один за одним заявляють про наміри щодо усиновлення дітей, які осиротіли внаслідок війни. Одним із перших про це заговорило подружжя Юрія Горбунова і Катерини Осадчої. На мій погляд, ті сім'ї, які зможуть це зробити, матимуть таку можливість, вони просто зобов'язані будуть це зробити, тому що це буде ще один внесок уже навіть не в перемогу, а в розбудову нашої держави. Я зрозумів, що та кількість дітей, які стали сиротами в нашій країні, вона зараз перейшла межу допустимого, напевне. І ці діти приречені до повноліття бути сиротами. І ті сім'ї, які зможуть взяти когось собі і виховувати їх своїх дітей, цих сімей дуже багато. Тому що зараз серед моїх друзів і серед знайомих, і в них є і своїх дітей немало, а є такі, які бездітні, то, напевно, їм просто сам Бог волів це зробити. Розділяє цю думку і співачка «Мама Ріка», хоча її первістку ще немає й року. Жінка запевняє, готова стати мамою для ще однієї дитини. В будь-якому разі хочу допомогти як мінімум одній дитині і стати для неї мамою. Ми хочемо стати батьками, хоча б якщо одне життя ми зможемо згладити своєю присутністю, знаєш, зняти цей стрес і дати дитині майбутнє, розумієш, таке, бо ми впевнені в тому, що ми будемо хорошими батьками. Ми ще не розуміємо, як це правильно можна зробити, але це не має значення. Немає значення, яке в дитини минуле, в плані того, ми все рівно це зробимо. Тим, хто має відкрите серце, нині як ніколи на часі відчинити і двері у свій дім, каже Ірина Рохман, начальниця Івано-Франківської служби у справах дітей. Процедура щодо обліку сиріт та позбавлених батьківського піклування та ж сама, що була до війни, як і усиновлення дітей. За спрощеним способом, додає чиновниця, можна оформити опіку та піклування. Зараз, згідно постанови і згідно змін, якщо дитина осиротіла, родичі подають, як і до періоду війни, певний перелік документів в центр надання адміністративних послуг. Єдине, що не потрібно обходити всіх лікарів, потрібно тільки подати дві довідки від нарколога і психіатра. І згідно переліку документів ми оформляємо опіку над дитиною-сиротою. Наразі міська служба у справах дітей насамперед займається неповнолітніми, котрі внаслідок війни опинилися у складних життєвих обставинах. Також працює над тимчасовим влаштуванням у сім'ї дітей-переселенців, котрі приїхали до Івано-Франківська без батьків. Таких під наглядом служби нині є п'ятеро. Паралельно фахівці відновлюють документи, які засвідчували б статус дитини. До того часу, поки ми не будемо мати підтверджений факт про те, що дитина залишилася без батьківського піклування, дітей ми можемо влаштувати тільки тимчасово в сім'ї. Тимчасове влаштування забезпечує дитину сімейними формами. Єдина така деталь, що ця сім'я не зможе виїхати за кордон, оскільки дитинка, яка виїжджає з документами, які тимчасово влаштовані, можливо, за кордоном будуть її розцінювати як дитина, яка залишилася без батьківського піклування. А нам важливо, щоб дитина була з батьками чи з родичами в сімейних формах виховання. Мова не лише про опіку, а й про прийомні сім'ї чи дитячі будинки сімейного типу. Звісно, якщо дитина має статус сироти, у пріоритеті завжди усиновлення. І цю процедуру в Івано-Франківську, на відміну від міст, де ведуться бойові дії, нещодавно відновили. В Івано-Франківську усиновлення відбуваються, суди працюють. У нас буквально минулого місяця було навчання для кандидатів в усиновлювачі, і є три пари кандидатів усиновлюючих, які вже стали на облік. Одна з пар вже в цей період має судову справу і будуть усиновлювати діток. На даному етапі в нас є 8 пар, які є на обліку з усиновлення, і біля 30 дітей, які готові йти в сім'ї. У нас наймолодшій дитині зараз є 8 рочків, найстаршим, відповідно, по 17. Та незважаючи на те, скільки років дитині, кожна бажає мати сім'ю, запевняє Ірина Рохман. І обіцяє тим, хто все-таки захоче подарувати це сімейне тепло маленькій людині, допоможуть в усьому – від заочного знайомства з дитинкою до перших делікатних розмов. Можливо, хтось
кілька років тому, чи буквально кілька днів тому відчув такий поклик про те, що може і має бажання, і має можливості взяти на виховання до себе дитину, ми заохочуємо звертатися в службу справи дітей, телефонувати. Ми допоможемо вам з певними документами, які потрібно зібрати, познайомимо вас з дітками. Якщо ви відчули, що ви хочете познайомитися з дитинкою, ми призначаємо час, призначаємо місце, ми є завжди з вами, ми надаємо певні консультації і питання такі перші, делікатні, беремо на себе. До слова, уже в червні в Івано-Франківську відбудеться наступне навчання для кандидатів у прийомні батьки, опікуни та усиновлювачі. Можливо, саме для вас ця інформація буде корисною. Ірина Каланчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.